професійним художникам і взагалі всім художникам, хто тут є, кого нема. Адже такий масовий наплив чи заплив людей, любителів мистецтва, пошановувачів, меценатів і тих, що, мабуть, вже купили чи ще публі твори мистецтва, це дуже прекрасно. Що в будинку художника, я не пам'ятаю ні одної виставки, що стільки було народу. Всім вас і вітаю. Ну, я хотів би сказати, привітати всіх учасників виставки, тому що ця виставка говорить про те, я вже говорю на відкритті, що нас не подолати, тому що всі займаються чимось прекрасним. Одні співають, другі вишивають, а треті малюють. І це сьогодні було видно, якраз ця неділя мистецтва, що тут була, це було видно, що на Україні люди тягнуться до прекрасного, до красивого. То, що тут є твори мистецтва професійних художників, аматорів, починаючих художників, самоволосих художників, все говорить про те, що люди хочуть і стремляться, російською мовою сказати, до прекрасного. І ви знаєте, Національна спілка художників гордиться тим, що в будинку художників проходять більше заходи мистецькі, проходять виставки, зібрання, заходи, презентація книг, творів, зустрічі з художниками, з акторами, театри тут є. Це дуже прекрасно, тому що спілка художників, будинок художників для того збудований, щоб прекрасно було, були прекрасні мистецькі заходи. Ну що я можу сказати? Тут я сьогодні знаю, що будуть вручати багато призів. Жалко, що я не беру участь, мені б щось би попало. І дуже прекрасно, я хотів привітати організаторів, подякувати вам за те, що ви так це прекрасно все зробили. Я надію, що на 26 число, це якраз через 3 чи 4 дні, відкривається виставка 40-річчя київських художників. Ви теж постарайтесь зібрати таку аудиторію. Дуже дякую і всіх вітаю з прекрасним мистецьким святом. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя, здоров'я і хай кохання до нестями. Мені як директору поручили ще вище сказати от буквально декілька слів цифр, щоб ви орієнтувалися, яка у нас виставка. Значить, 378 учасників із України прийняли участь та 96 із інших країн. В загальному це 31 країна. Майже кожен із цих учасників представляв не лише одну роботу, а по декілька. І тому, як ви бачите, у нас вийшла така масштабна експозиція, яка включає в себе більше, ніж 1000 арт-об'єктів. В наступному фестивалі ми спробуємо побити рекорди і зібрати ще більше число учасників, ще більше число арт-об'єктів і зробити нашу виставку більш професійною та яскравішою для всіх. А зараз я хочу надати слово Фількову Федору Ванефантьовичу. Він у нас генеральний продюсер Українського тижня мистецтв та президент благодійного фонду «Нові обличчя в мистецтві». Удивительно, что я представляю Российскую неделю искусств и помогал в организации Украинской недели искусств. Удивительно, что в Российской неделе искусств после 7 раз количество стран всего лишь 29, здесь с первого раза уже более 30 стран, это очень показательно. Наверное, Украина ближе к Европе, чем Москва и Санкт-Петербург вместе взятые. Но замечательная традиция, я надеюсь, укорениться в Украине, потому что вот по опыту Российской недели искусств там также развивается, не скажу семимильными шагами, но шестимильными шагами. И там она проходит и в Москве, и в Санкт-Петербурге. Здесь она проходит в Киеве, но я думаю, что в следующем году она будет проходить на нескольких площадках. Ну, естественно, главная площадка – это Центральный дом художника Национального союза художников Украины как самого главного нашего партнера, самого любимого нашего партнера. Но и мы открыты, безусловно, к инициативам со стороны участников, к новым интересным идеям по презентации авторских работ, особенно то, что сейчас очень ценится в Европе, инсталляция так называемая, необычности, авангарды, что-то, в общем-то, сногсшибательное и умопомрачительное. Поэтому с
первого раза замечательно все получилось, но со второго раза я думаю, что вот классический центральный дом художника, он, естественно, должен быть для классического искусства, для классической живописи, для классической графики, для фотографии. А вот дополнительно, я думаю, очень большой фрагмент искусства – это авангардное, институционного характера. И я думаю, что весной, два раза в год будет проходить Украинская неделя искусств, так же, как и Российская неделя искусств. Весной, примерно в апреле, вы увидите еще более головокружительное действие. Спасибо, что вы пришли, и спасибо, что вы приняли участие. Уверена, что вы получили массу удовольствия, начиная от того, что больше 35 было интервьюирований. Это, опять же, больше, чем в Российской неделе искусств. Это очень важный шаг для молодого, особенно художника, оказаться на виду у прессы, тем более у телевидения. Это повышает его ценность, это повышает ценность его работ. И плюс ко всему, ценность работ также повысит и международный каталог New Faces in Arts, новые лица в искусстве, который также выйдет сразу после Нового года, и все участники Украинской недели искусства будут опубликованы в этом каталоге. Это еще один шаг на пути к славе, на пути к возможности быть не только представленным, но и продаваемым, в том числе и за пределами Украины. Спасибо, что вы с нами.